Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Рух України до Євросоюзу – це не лише амбіції, але й конкретні результати. Ми продовжуємо успішну секторальну інтеграцію з ЄС. Прямо зараз робимо важливий крок до об'єднання наших енергосистем. Після модернізації запущена в роботу міждержавна лінія електропередачі між Україною та Польщею. Спеціалісти «Укренерго» та їхні польські колеги з компанії ПСЄ швидко провели всі роботи, а європейські партнери надали близько 1000 одиниць обладнання. Лінія працює вже з 27 квітня, вона успішно пройшла триденний тестовий період. Додатковий потужний інтерконектор збільшує наші експортно-імпортні можливості. За рахунок продажу електроенергії накопичимо ресурси на відновлення енергетики до нового опалювального сезону. А в разі потреби активізуємо імпорт та отримуємо аварійну допомогу від сусідів. Українці будуть зі світлом, попри ворожі ракетні та дронові атаки. Україна також стає ближчою до ЄС логістично. На 16 пунктах пропуску в західному напрямку ми запускаємо електронну систему «Е-черга». З кінця минулого року вона була успішно апробована на 2 пунктах пропуску. Тепер «Е-черга» стане доступною для усіх водіїв вантажного транспорту, які перетинають кордон. Після реєстрації через застосунок користувач отримує повідомлення про свій статус в черзі, її просування, час заїзду до пункту пропуску. Переваги Е-черги для українців – простий алгоритм дій, мінімум зусиль з боку користувача, колосальна економія часу. Переваги для бізнесу – зменшення збитків через простій, оптимізація бізнес-процесів, прозорість та однакові правила для всіх. Переваги для держави – порядкування перевезень, ліквідація фізичних черг, аналіз транспортних потоків. Е-черга стане універсальною системою для всіх видів транспорту. З наступного тижня нею зможуть користуватися водії вантажівок, з липня – водії автобусів і з серпня – власники легкових авто. Наша мета – зробити перетин кордону максимально швидким та зручним. Сьогодні також ухвалюємо ще одне знакове рішення щодо діджиталізації. Досконалюємо єдину цифрову систему управління процесом відбудови. Цей експериментальний проект має 3 цілі. Перша – пришвидшити відбудову, посилити її інклюзивність. Друга – забезпечити прозорість процесів і підвищити довіру громадян та іноземних партнерів. Третє – ефективніше залучати ресурси на відновлення. Наразі поширюємо дію проєкту не лише на інфраструктуру, але і на будівництво та нерухомість. Координуватиме проєкт Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. Оновлюємо реєстраційні процедури. Сьогодні уряд затверджує постанову, яка вдосконалює та автоматизує функціонал Державного реєстру прав. Державні реєстратори та підприємці звільняються від плати за отримання витягів з Держреєстру обтяжень рухомого майна. Буде реалізований принцип єдиного вікна для отримання права на будівництво та державну реєстрацію права власності на збудований об'єкт. Все це сприятиме якнайшвидшому відновленню нашої держави. Також тримаємо послідовний курс на всебічну підтримку бізнесу. Сьогодні створюємо ще один індустріальний парк «Долина Стрий» на Львівщині. Очікуємо на створення близько 700 робочих місць та на розвиток переробки в регіоні, зокрема в харчовій промисловості, деревообробці, машинобудуванні. Продовжуємо корпоратизацію державних підприємств. На виконання ухваленого парламентом закону трансформуємо «Енергоатом» в акціонерне товариство. «Енергоатом» – один з найбільших операторів АЕС в Європі. Компанія стратегічно важлива для енергетичної безпеки держави. Приводимо її до міжнародних стандартів корпоративного управління. При цьому зберігаємо у власності держави 100% акцій підприємства. Сьогоднішнім урядовим рішенням запускаємо процедури корпоратизації. У підсумку підвищимо ефективність управління, залучимо додаткові кошти на реалізацію нових проєктів, посилимо нашу енергетичну незалежність. Працюємо заради України та нашої спільної перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!